Росія блокує в ОБСЄ резолюцію про деокупацію Криму. Вимагає прибрати з документа будь-які згадки про півострів. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, у висновках міністерської зустрічі, яка триває в Братиславі, хочуть згадати, що ОБСЄ і надалі має приділяти увагу анексованому Криму та застосовувати всі наявні інструменти для деокупації. Українська делегація закликає організацію не поступатися через шантаж росіян.